Jackie Laura, stealing my heart. Claudine Wolfie, make me hello the moon. And you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Катакомби. Мільйони років на цьому місці збиралися тваринки. Найперша риба виповзла з моря прямо тут. Протягом льодовикового періоду тваринки тут відпочивали. Приєднуйтесь до мене, Джейн Булітл, та екскурсії по катакомбах школи Monster High. Домівка улюбленців. Коли граф легендарний хоче розслабитись і відпочити, для нього нема кращого місця, аніж ця жердина. Домівка улюбленців. Так, Нептуно. Чесно кажучи, ти страхітливо круто прикрасила свій акваріум. Домівка улюбленців. Гляньте, на що це, який підтримує свою будочку у блискучому вигляді. Домівка улюбленців. Кицин вбивчий, червоний, м'якенький диван – ідеальне місце для того, що вона робить найкраще. Відпочиває. Домівка улюбленців. Хіба це не місце, де хочеться провести час? Це тигр Тореляй і Кланя. Та улюбленець Твайли – кролик Дестін. Жуваліан належить Венері. І Киця, ти знайома з Кушеном, оскільки він – улюбленець Хоулін. Ці нові тваринки приєднаються до нас. І доки вони не знайдуть власної домівки, чи можуть вони скористатися вашими? Чудово! Я зараз повернусь! Що ж, це було просто. Але все одно я мала здогадатися, що для вас не буде проблемою поділитися. Домівка улюбленців.